На великій сцені театру Заньковецької робота кипить. Театрали готуються до першої прем'єри у 102-му сезоні. Нова вистава інтригує із перших хвилин. Цвіркуни, метелики, гноєвички – на сцені справжній комашиний бум. Щоправда, поки репетиції – актори без костюмів. А надихнуло таке перевтілення твір чеських письменників, братів Чапиків і життя комах. Всі люди різні, так само, як і комахи, і ми намагаємося це передати. Є добро, є зло. Це наша історія, це історія про наше життя і про наше сьогодення, незважаючи на те, коли він написаний. А написаний твір майже 100 років тому. Автори ніби у воду дивилися, каже режисер вистави Вадим Сікорський. Через комашиний світ брати Чапики майстерно показують вади суспільства. І хоча вистава комедійна, сюжет спонукає до роздумів. Людина думає, а що ж це таке, от, що будуть комахи чи що? Ми не збиралися досліджувати комах, іти в дослідні лабораторії чи інститути. Ми збиралися і досліджуємо людину. Скільки ми загребли! Скільки ми загребли! Поки тебе для себе так гарненько зліпили і створили! І обкатали, і доробили! У виставі задіяли практично увесь акторський склад. На сцені разом із театралами гратиме навіть живий оркестр. Та найбільше вражають декорації. Їх художники майстрували декілька місяців. Не хотіли якихось таких побутових речей. І тому в нас така виникла ідея зробити оці планети, які кожна людина має свою планету. Це трава, ці троси, кожен собі по-своєму їх інтерпретує. Зануритись у світ кома глядачі зможуть уже цими вихідними. Мар'яна Оленська, Віктор Семратович. Правда наживо. Телеканал НТА.